друзі. Два попередніх відео, наскільки я зрозуміла, дуже сподобалися всім глядачам, тому пропоную іще цілий альбом найкращих фоточок тварин. І почну із лелеки, який оселився на водонапірній башті прямо посеред села. Це справжній птах. Ось так чудово він виглядає у променях сонця. А це вже гніздо луня очеретяного, хижого птаха. На жаль, вдома застати його дуже складно. І взагалі він дуже полохливий. Коли я підійшла ближче, то він відразу ж знявся і полетів геть. На водосховищі зустріла ось такого самця-лебедя-шипуна. Подивіться, який він величний, красивий, гордий птах. А це вже самочка, мама, вивела своїх лебедят на вечірню прогулянку. Ну і щоб знайти щось смачненьке, зверніть увагу, яким вони рівним рядочком рухаються за своєю матусею. Серед степових трав можна знайти у вологих місцях виноградного равлика. Яка досконала форма його мушлі. Просто вау! Навесні можна зустріти ось такого яскравого птаха. Це шпак. Важко його впізнати, правда? Але це шлюбне вбрання. Ось такий він яскравий, рябенький, із жовтим дзьобиком. І виспівує такі пісні, що навіть не скажеш, що то співає шпак, а не якийсь соловей. А це вже павук тарантул. Я потицяла у нього паличкою, і він відразу ж підняв свої передні лапки. Це така погрозлива поза у павука-тарантула, щоб попередити: не чіпайте мене, я отруйний. Зверніть увагу, що на спинці цього павука сидять дитинчата. Саме тому, що це самочка, вона розвозить своїх діток на великі території, таким чином їх розселяє. А ось якщо зустрінете таку нірку у павутині, то це і буде нірка павука-тарантула. Ну, а це вже мої домашні кури. Ось такий гордий півень, господар, хазяїн стоїть серед них, а курочка його, звісно, слухається. Що б він там їм не сказав на своїй мові. Ось таку яскраву личинку метелика я зустріла. Бачите, яскраві плямки показують хижакам про те, що вона є отруйною і краще її не чіпати. Хоча вона добре маскується серед трави. Такі сліди на деревах залишає не хто інший, як дятел, витягуючи із найбільших глибин якихось личинок або комашок. А це дуже зблизька голочки їжака. Вони всередині порожні, заповнені повітрям. Хоча це не що інше, як видозмінене хутро тварини. Підняла пеньочок, а там мурашник. І що відразу почали робити мурашки? Рятувати своїх лялечок. Відразу їх почали розтягувати, ховати, щоб я, бува, не зачепила. А це вже яєчко горобця хатнього. Воно упало, розбилося, і, на жаль, уже з нього ніхто не виведеться. Ну, а ми з вами тепер знаємо, як виглядає яєчко горобця. І знову равлик, тільки тепер уже з іншого боку. Бачите, у нього є дві пари щупалець. Ось на цих довгих отакі чорні крапочки, то його очі. А нижні щупальця для дотику. До речі, якщо равлик втратить одне зі щупалець, воно може відрости заново. Друзі, це метелик. На жаль, не можу його визначити, тому що метеликів зі схожим забарвленням у природі доволі таки багато. Можливо, це кропивниця, але, знову ж таки, я дуже в цьому сумніваюся, і це можуть визначити тільки ентомологи. Шкіра жаби крупним планом. Вона гола, але вкрита численними залозами. Їх дуже чудово помітно. Ці залози виділяють слиз, щоб зволожувати шкіру жаби. Ось таку чиюсь щелепу я знайшла біля сміттєзвалища. Тут навіть збереглися ще зуби. Ну, мені так здається, що це щелепа травоїдної тварини, тому що зуби усі однакові і з такою жувальною поверхнею. Рано навесні зацвітають фіалки. І вже тут збираються охочі комахи, щоб їх запилювати. Ну, хоча насправді комахи збирають нектар, а заодно і запилюють ці квіти. Ось з якого цікавого боку вдалося сфотографувати цю волохату комашку. Восени на сухому дубовому листочку можна побачити ось такі маленькі діжечки. Це яйця якихось комах, які турбуються про своїх нащадків. А це, друзі, горищна муха. Вона полюбляє жити на горищах, зимувати там. А ще ця муха полюбляє сідати на голови тварин і злизувати їхні шмарклі або сльози. Ось така любителька смаколиків.
знову ж таки жаба, і фотографія ця цікава тим, що жаба закриває очі. У жаби з'являється третє повіко, яким вона весь час зволожує свої очі, бо амфібії – це перші тварини, які вийшли на сушу, і для цього в них з'явилися різні пристосування, в тому числі і ось таке третє повіко. І ось його дуже чудово зараз видно, бачите, таке мутнувате. А цього жука я дуже люблю, адже така карантинна рослина, як амброзія, вже просто всіх замучила своїм пилком і тим, що вона проростає скрізь, де тільки можна. А все тому, що в неї в природі мало ворогів. А ось оце і є амброзієвий листоїд. Саме це ворог амброзії. Побачите такого? Не знаю, поцілуйте його просто. І скажіть, розмножуйся, жучок, і знищуй отой карантинний бур'ян, який всім приносить тільки шкоду. Це вже знову мурашки у своєму мурашнику, але трішки інший вид. Таку фотографію я зробила в лісі. Ось таке велике скупчення робочих мурашок, які захищають свою домівку і в першу чергу своїх нащадків. Знайшла жука-бронзівку. На жаль, цей жук був мертвий, але цікавий він є тим, що у нього дуже яскраве забарвлення ось такого зелено-перламутрового кольору. А це вже зелена ящірка, яка сіла на мою спину, коли я її зловила, і вдалося її сфотографувати. Зеленою ящірка буває лише у шлюбний період, а потім вона стає коричнево-сірою і краще маскується на тлі довкілля. Ось такий молюск, його можна зустріти у всіх прісних водоймах, це беззубка. Це двостулковий молюск. Я ледве-ледве спробувала його відкрити, щоб показати вам, що там всередині. А всередині знаходиться тіло молюска і його м'язиста нога, якою він і рухається. В одному з відео я вам розповідала про павука мізумену або павука хамелеона. Він змінює колір відповідно до кольору пелюсток, квітів, на яких знаходиться. Ось на минулих фото павук був білого кольору, а цей, бачите, такий зеленкуватий, бо він приймає колір якраз цієї рослинки. І тут чудово видно, що завдяки своєму маскуванню він уже зловив бджілку, паралізує її і скоро буде смакувати її соками. Ось такі хитрунчики. На сьогодні, друзі, це все. Автор фото «Руда біологія», вона ж ота сама халепа, котра вчителька біології в міжнародній онлайн-школі «Мандри». Далі буде. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і очікуйте наступних цікавих відео. Всім до побачення!